Всім привіт! Сьогодні будемо готувати сирники, але не звичайні, а під сметанним соусом. По такому рецепту вони виходять ніжніше ніжного, не забиті борошном і, звичайно, дуже смачні. Також покажу і розкажу, як надати сирникам ідеальну форму, щоб вони вийшли гарними, як в ресторані. Тож, кого зацікавило, це відео для вас. Готуємо! Звичайно ж, нам знадобиться кисломолочний сир 400 г. У мене 9% жирності, але підійде і 5%. Сир краще обирайте максимально сухий, щоб потім додавати менше борошна. До сиру додаємо 2 яєчні жовтки. Замість жовтків можна взяти одне яйце, але на жовтках сирники виходять ніжнішими. А з цих білків, що залишились, можна приготувати дуже смачне білкове печиво. Посилання на рецепт зараз на екрані та в описі під відео. Далі всипаємо сюди 50 г цукру, 1 чайну ложку ванільного цукру та ще трошечки солі, буквально дрібку. Тепер візьмемо виделку і перетираємо сир, об'єднуючи його з рештою інгредієнтів. Тим самим ми розтираємо крупні грудочки. Замість виделки можна скористатись товкачкою для картоплі, або, щоб сирники були прям дуже ніжними, перетерти сир через сито. Але ні в якому разі не перебивайте його блендером, адже він стане як крем і сирники з нього буде сформувати важко. Якщо купуєте сир в магазині, то краще обирайте в брикетах, він більш пастоподібний. І обов'язково відвісьте його на марлі, якщо у вас сир попався надто вологий, тоді не доведеться додавати багато борошна. Далі додаємо сюди 40 г манної крупи або борошна. І знову все змішаємо до однорідності. Манка під дією вологість сиру набухне і замінить собою борошно. Замість манки та борошна можна навіть взяти рисове борошно, якщо ви притримуєтесь правильного харчування. Коли все змішали, залишаємо цю масу постояти на хвилин 10-15. Через 10 хвилин манка набухла і сирна маса повинна ось так гарно ліпитися і збиратися в комок, хоча і залишатися трохи липкою. Якщо ж у вас сир ще сильно прилипає, додайте трохи борошна або манки, але не багато, буквально грамів 20-30, щоб не забивати тісто. Приступаємо до формування. Робочу поверхню щедро присипаємо борошном і вологими руками, які попередньо змочили у воді, набираємо невелику кількість тіста, приблизно стільки, якого розміру ви хочете, щоб були ваші сирники, і скочуємо їх в кульку. А так як руки вологі, то нічого до них не буде прилипати, і кульки виходитимуть рівнішими. Викладаємо сформовані кульки на присипану борошном поверхню і продовжуємо скочувати наступні до закінчення тіста. Через кожні 3-4 кульки періодично змочуйте руки у воді, щоб було простіше і до них не прилипало сирне тісто. Ну і старайтесь їх робити всі плюс-мінус однакового розміру, щоб потім вони рівномірно пропеклися всередині. Тепер нам знадобиться звичайна склянка або чашка. Вона обов'язково повинна бути з рівним пласким дном. Беремо одну кульку і викладаємо її на присипану борошном поверхню. Обкочуємо з усіх боків борошно, щоб нічого не прилипало. Зверху пальцями злегка притискаємо, надаючи кульці більш пласку форму. І далі за допомогою склянки формуємо нашу ресторанну форму сирників. Катаємо по 5-6 разів, спочатку в одну сторону, потім в іншу. Далі перевертаємо сирник на інший бік і повторюємо все те саме. Зверху трохи притискаємо пласкою стороною склянки. І ось такий красунчик у вас повинен вийти. Перед формуванням кожного наступного сирника не забувайте припиляти борошном робочу поверхню, так як вони надзвичайно ніжні всередині і можуть прилипати до склянки та до столу. Також очищайте стінки склянки від тіста, яке на них налипає в процесі формування. Що стосується висоти сирників, тут вирішуйте самі, як вам більше до вподоби. Любите високі, тоді лише ледь-ледь притискайте їх зверху склянкою. Якщо ж більш пласкі, то розпластуйте їх сильніше. А можна взагалі не заморочуватись із цим всім і просто накатати кульок, приплюснути їх зверху пальцями і готово. Це якщо поспішаєте або не любите довго возитись на кухні. В мене на каналі вже є рецепт сирників, але він трошки відрізняється, і там я їх формую іншим способом. Кому цікаво, посилання зараз на екрані та в описі під відео. Ну і не забувайте про вподобайку та підписуйтесь, буду вам дуже вдячна.
Сформовані сирники для зручності я викладаю на щедро присипану борошном дерев'яну дощечку і вже можна приступати до їх обсмажування. На добре розігріту сковорідку вливаємо рослинну олію. Для сирників я використовую кокосову, вона ідеально сюди підходить. Можна і звичайну брати. Даємо олії також розігрітись і далі викладаємо наші сирники. Старайтесь робити це обережно, бо, як я вже казала, вони надзвичайно ніжні. І залишайте трохи простору між ними, щоб потім було легше їх перевертати. Обсмажуємо на середньому нагріві плити до підрум'янення. Як тільки сирники гарно зарум'янились з одного боку, перевертаємо їх на інший бік. Я використовую ось такі щипці для зручності, але 2 лопатки також чудово впораються з цією задачею. За необхідності підливаємо ще трохи олії, якщо бачите, що її недостатньо. Завдяки олії у сирників буде гарна рум'яна та хрумка скоринка. І обсмажуємо їх з іншої сторони на такому ж нагріві плити. Коли сирники зарум'янились з обох боків, вимикаємо плиту, щоб вони не підгоріли. І тут одразу можна викласти їх у форму для запікання, попередньо застеливши її пергаментом. Або, якщо у вас сковорідка з металевою чи з'ємною ручкою, можна залишити так і запікати сирники прямо в ній. Тепер приготуємо сметанний соус. Для нього нам знадобиться 250 г сметани. Я взяла 20% жирності, але також підійде 15. Вбиваємо сюди одне яйце і додаємо 70 г згущеного молока. Його можна замінити на цукор чи цукрову пудру. Але повірте, зі згущеним молоком виходить набагато смачніше. І за бажанням ще додаємо сюди цедру половини лимона чи апельсина. У мене вона в порошку, тому додаю пів чайної ложки. Далі гарно все змішаємо до однорідності. Цей спосіб класний тим, що сирники допечуться в духовці і точно не будуть сирими всередині. Плюс такий соус зробить їх надзвичайно ніжними та смачними. Заливаємо сирники зверху нашим сметанним соусом, стараючись, щоб він повністю їх покривав. Тому використовуйте форму чи сковорідку побільше, щоб сирники лежали в ній одним шаром. Ставимо у розігріту до 180 градусів духовку, режим верх-низ на 20-25 хвилин. Сметана зверху повинна злегка схватитись і загуснути. Ну ось і все. Надзвичайна смакота та неймовірна ніжність готова. Ось так має схопитися і загуснути сметана. Такі сирники, я впевнена, прийдуться до смаку як дітям, так і дорослим. Особливо для таких любителів сиру, як я, це просто ідеальний сніданок, корисний та поживний. Звісно, що краще подавати їх одразу тепленькими зі сковорідки. За бажанням можна додати улюблені ягоди або фрукти. Неодмінно приготуйте сирники в такому варіанті та діліться своїми враженнями в коментарях. Також буде цікаво дізнатись, як готуєте сирники ви. Ну і обов'язково готуйте з душею та любов'ю. Бажаю вам завжди смачних та корисних сніданків. До зустрічі!